Спеціальний курс «Домедична допомога у тактичних умовах» пройшов на базі Рівненської обласної бібліотеки для молоді. Організувала захід громадська організація «Арха». Членкиня організації Анастасія Бобенко розповідає, що хотіли організувати навчання саме для молоді. Тому вік учасників тренінгу – від 16 до 35 років. Саме цю тему ми зачепили, тому що вона є суперактуальною для кожного. Таке навчання ми радимо проходити кожного року, але зараз воно активно проводиться серед професійних працівників, наприклад, пожежників, поліцейських, військових, медиків, а саме категорії молоді вона опускається. Учасників навчали надавати допомогу при сильних кровотечах, використовувати турнікети, бандажі, робити серцево-легеневу реанімацію, використовувати дефібрилятор. Рівнянин Микола Тимощук заняття з домедичної допомоги відвідав уперше. Каже, що подолати хвилювання допомагала думка про те, що здобуті навички можуть врятувати чиєсь життя. На даний момент ми вже, в принципі, зрозуміли принцип надавання реанімації людини, розуміння, що потрібно зробити, якщо таку людину побачив на вулиці. І якийсь алгоритм певних дій я засвоїв і надалі зрозумію, можливо, на вулиці я її застосую. Звичайно, хочеться, щоб такі навички не потрібно було застосовувати, але якщо потрібно, то я буду вже розуміти, що робити. Навчальний день поділили на дві частини. Спочатку учасники освоювали правила серцево-легеневої реанімації, потім вчились зупиняти кровотечі. Проводила заняття для рівнян лікарка обласного центру екстреної медичної допомоги. Медикиня розповідає, що у короткий термін разом із колегою намагалася дати учням максимальну кількість практичних знань. Наші курсанти будуть вміти розпізнати людину, яка без свідомості, розпізнати людину, яка не дихає, будуть вміти правильно надати допомогу, вміти правильно натискати на грудну клітку, правильно вентилювати, будуть вміти правильно викликати швидку за номером 103 до такої людини, яка без свідомості не дихає. Після завершення навчання усі учасники отримали сертифікати. Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.